Свідчення Хвистарик Тетяни Іванівни, 1925 року народження. Люди ходили опухлими, варили і їли лобуду, пекли пампушки з гречаної полови. На вулицях валялися непоховані трупи. Художниця Оксана Мазур тримає в руках збірник свідчень про Голодомор, що розміщений у музеї пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років на Хмельниччині в Меджибожі. Пригадую, як разом із командою на чолі з батьком, народним художником України Миколою Мазуром, у 2008 році працювала над його створенням. Центральне місце в експозиції, розповіла, відведено столу. Ці столи стають столами хати, столами колективізації, стіл, який перетворюється і трансформується уже в вагон для депортації українців. Стіл, за яким стоїть матір, в якої мала би бути велика родина, але в неї немає дітей. І, зрештою, стіл, за яким уже зібралась родина, яка пережила цю трагедію. Аби створити музей, Микола Мазур працював з архівом і спілкувався з місцевими жителями, пригадує Оксана Мазур. Потім батько почав збирати по навколишнім селам предмети побуту. Дуже важко було знайти жорна, тому що в нашій області їх залишилось дуже мало через те, що їх викидали, розбивали, щоб люди не могли змолоти зерно. Буквально за 2 місяці тут зробилася експозиція, причому такого масштабу, що ми не очікували. Ми бачили, як сюди звозять експонати, як вони ці майбутні експонати, предмети, вони повсюди були, в дворі. І все це разом компонувалося, все швидко робилося. Так про створення музею говорить завідувачка науково-експозиційного відділу Державного історико-культурного заповідника Межибіж, де діє музей, Ірина Леськів. Він не схожий на такі академічні музеї. Насправді, це як художній твір, швидше, про трагедію простої родини, про те, в яких складних ситуаціях опинилися наші сільські родини у період Голодомору. Трагізм Голодомору митець Микола Мазур передав через набір образів, розповіла Оксана Мазур. Зокрема, оголені білі гіпсові фігури чоловіка і жінки символізують душі, яких лишили всього. Образи, які відтворилися в скульптурі, це білі руки, як руки духів загиблих, які підіймаються до нас, проростають як стерня, як колосся з-під землі і звертаються до майбутніх поколінь. Пусті глечики, які волають своїми відкритими ротами до людей, що вони порожні. Таке відлуння пустоти. Художниця Оксана Мазур розповіла, займалася графічною роботою. Це сканування і обробка матеріалів, і створення графічних арок з інформацією про Голодомор, про колективізацію. Директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець, пригадує, спочатку вважав недоречним створювати музей пам'яті Голодомору в замку, та потім змінив свою думку. Голодомор – це була гібридна війна тоталітарного режиму проти українського народу. І якщо Меджибіжський замок – це музей, який розповідає про історію розвитку, виникнення, розвитку військової справи, то саме ось така експозиція, вона показує, що війни бувають різні. Музей у Меджибожі – перший в Україні і нині найбільший за кількістю експонатів музей пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років. Щороку він збирає до 50 тисяч відвідувачів. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.